Судове засідання у справі так званого криворізького маньяка перенесено. Підозрюваного не доставили до суду. Причина – конвоїри задіяні на виборах. Обвиняємого не привезли, тому що вони зараз задіяні в виборчому процесі, охрани, тому було письмо офіційне з Нацполіції з 27 марта по 3 апреля. Конвой доставляти обвиняємих не буде. Тому сьогодні не доставили, сьогодні тільки ми определили наступну дату. 25 апреля.